і дерева, і хати наділи вушанки. Тільки вітерек завжди вчиться лобашанки. Обласний центр соціально-психологічної реабілітації «Щасливе дитинство» у Полонному відкрили 7 років тому. Тут знаходяться діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. Батьки деяких фінансово неспроможні харчувати та одягати дітей. В деяких мати або батько пиячить. Ми всі свята, які є, готуємо дітей, тому що це діти розвиваються. Треба, щоб дитина мала повноцінність, це психологічне розвиття, тому що, бачите, він себе чувствує тут повноцінною дитиною, людиною, він і співає, віршик розкаже, можливо, десь його було і пригнічено десь вдома, в школі колишній, а тут він, я ще раз кажу, розцвітає дитина. Підтримують колег в Ізяславській школі-інтернаті. Дітки, по-перше, чекають цього свята не тільки як саме свято, а те, що вони зустрічаються з іншими людьми. І от дитинка якийсь має мрію таку. Може, вона навіть не може сказати батькам в зв'язку з тим фінансовим становищем, іншими. Тому ми дуже вдячні, що меценати, які знаходять час, це все-таки кошти великі для того, щоб все-таки подарувати на 95 дітей подаруночки. Священники підкреслюють, навчання має базуватись не в останню чергу на духовності. Тоді педагогам буде легше виховувати дітей. Важливий момент подарунку для кожної дитини є цим іншим моментом. Заставити дитину бути слухняною, заставити дитину бути, важливо, десь глибоко переконаною в тому, що справді відбувається чудо. Чудо через те, що Господь Бог через заступника Святого Миколая приносить дійсно цей захист для дитини. Перед святами діти особливо вели себе чемно, кажуть педагоги. Багато хто мріяв про дорослі подарунки. Я замовляв телефон, прийшов телефон, теж сенс завжди, і колонку з флешкою теж замовляв, теж прийшов. Я колись грав на трубі, це ще було з дитинства. А потім побачив, як гітаристи грають, то мені дуже сподобалось, і я хотів мати гітару, і щоб мене навчили і на ній грати. Щоб продовжував далі гітарою славити Бога. Благодійний фонд «Карітас» вже 5 років співпрацює з різними інтернатами. Там впевнені, що робити добрі справи потрібно протягом року, не чекаючи приводу. Приблизно 750 осіб отримали таку допомогу у вигляді святкового подарунка від Святого Миколая. Основною метою даної акції було це стати Святим Миколаєм. Тобто кожен хмельничанин мав змогу прийти, взяти лист даної дитини, прочитати її і виконати бажання, тобто стати Святим Миколаєм. Тому всі листи були куплені мешканцями Хмельницької області. Також ми мали можливість і кам'янчани, тернопільчани купляли подарунки, пересилали нам по пошті, і ми, власне, вже пересилаємо їх сюди дітям. У майбутньому географія святкових благодійних акцій буде рости, запевняють у фонді. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.